А ще на Шосткинщині знайшли більше 50 кущів коноплі. Власниця посіву запевнила, трава не для куріння. Для чого жінка використовувала рослини – далі у сюжеті. Шосткінський район. У місцевої жительки знайшли з півсотні кущів коноплі. Висота кожного досягла майже 3 метри. Жінка посіяла їх посеред городу. Пояснила все тим, що рослина не наркотичного походження. Вона не годна для куріння, вона декоративна. Я її виписувала так, як от у городнику, як виписують усі семена. Так і її виписала. Мені прислали її в конвертику. Я посадила, вона тепер сіється сама. Тепер же кущі конопель вилучили для експертизи. Власниця запевнила правоохоронців, що садили декоративні рослини, щоб позбутись шкідників. Максимальне покарання, що чекає господарку наркоплантації – позбавлення волі до 3 років. Марія Бульдович, новини СТС.